Миколай для фронтовиків. Солодкі подарунки українським бійцям привезли активісти із Коломиї. Представники самооборони побували у штабі Нацгвардії під Києвом, у Дебальцевому та Лисичанську. Також заїхали у Щастя, де зараз розташований батальйон «Айдар». Подробиці поїздки в наступному матеріалі. Слава Україні! Івано-Франківська область, місто Коломия, самооборона, ну і волонтери. І це діти Коломийщини, цілого нашого Коломийського району. Самі робили, самі збирали, ми щось трошки допомогли. І так ми вже по цілому АТО їздимо. Тримайте. Це бійці батальйону «Айдар», який зараз розташований у місті Щастя, що на Луганщині. Коломийські волонтери завітали до військових якраз на вечерю. Вони роздали героям солодкі подарунки. Кажуть, хотіли, щоб навіть на фронті хлопці відчули свято Миколая Чудотворця. Цілий мішок. Привітання. Привітаннячко. Нехай війна закінчиться. Миколаєм того вечора був Ігор Ніневський, керівник Коломийської самооборони. Каже, подарунки, що діти передали бійцям, а особливо листи, воїни отримували із великим задоволенням. Добрий вечір. Миколай, чи чекали, чи не чекали? Знаю. Та як не знаєте, як свято Миколая Святого? Що чекали? Це від дітей Коломийщини подарки. Ми самі робили своїми руками ці подарки, самі складали, самі. Ми там трошки допомогли конфетами. З Коломиї? Так, з Коломиї Івано-Франківської області. Там я знаю, я там бував. Щастя – це не єдиний пункт призначення волонтерів. Подарунки, що діти із Коломийського, Тлумецького та Снятинського районів зібрали для бійців, відвезли також у Дебальцево, Лисичанськ і до нацгвардійців, що перебувають під Києвом на ротації. А ще бійцям передали прапори, на яких свої побажання залишили діти, а воїни до Коломиї прислали синьо-жовті стяги із своїми підписами. Це не є така поїздка, яка чи іменно до наших хлопців, які є з Коломийщини, з Івано-Франківська. Це були всі на всіх блокпостах, всіх. І ми попали, так що це був день міліції, ми поздравляли і міліціонерів, які стояли на блокпостах, і старші люди, які воюють, бачили вже все і тішиться просто-напросто цим Миколайком. Вони прибігли і вони більше хотіли не так подарки, як сфотографуватися з Миколаєм. Ігор Ніневський розповідає, частину продуктів залишили місцевим мешканцям, які допомагали нашим воякам та приносили їм їжу. До слова, саме самооборона має дозвіл звертатись за допомогою для «Айдару», підписаний командиром батальйону підполковником Сергієм Мельничуком. Разом із представниками самооборони першу поїздку на схід здійснив лікар-травматолог Ігор Нижник. На базі вільної профспілки медиків Коломийщини створили волонтерський пункт. Левову частку того, що вдалося зібрати, відправили на схід. Країна все ж таки консолідувалася. Ми бачили в зоні АТО величезні колони сучасних танків, сучасних бронетранспортерів. Ми бачили, що все ж таки більша частина солдат вже одіті в зимову форму. Це велике значення. Коломийська центральна районна лікарня, перший поверх, кабінет номер 12. Тут розташований волонтерський пункт. Коломийські медики, що були на Майдані, вирішили допомогти бійцям, які воюють, та своїм колегам, які надають допомогу пораненим. Лікар-кардіолог Наталія Войцехівська каже, зараз є дуже багато схожих пунктів. Бували випадки шахрайства. Вони ж готові відповідати за кожну копійку чи річ, яку люди жертвують нашим захисникам. І вони самі звернулися до нас про допомогу. Вони сказали, що дуже багато речей потрібно. Нема такого, чого не потрібно. Від харчування, медикаментів, одежі. І ми вирішили хоч якийсь вклад створити і надати допомогу навіть тим, кого ми знаємо. Волонтери показують список медикаментів, які потребують поранені вояки батальйону «Айдар». Кажуть, треба все – від шприців до мазей та пігулок. В основному до пункту приходять самі ж медики. Допомагають, чим можуть, адже і у них зараз не найкраще фінансове становище. Я була на Майдані в грудні, в січні і в лютому. На даний час я вважаю, що моя місія – бути волонтером. Велике прохання для всіх людей, які можуть
по частинці, по крупинці збирати, відправляти нашим солдатам в АТО. Давайте проявимо співчуття і піклування про тих людей, які захищають наш спокій і які хочуть, щоб наші діти жили і працювали і виростали у вільній і незалежній Україні. Волонтерський пункт працює з 8 до 10 ранку, і хоча створений всього місяць тому, уже багато чого вдалося зробити, кажуть медики, які стали волонтерами. Ми займаємося збором медикаментів, збором продуктів, збором теплих речей і всього, що люди порахують за потрібне відправити в зону АТО. Наступну партію допомоги медики планують відправити на схід разом із самообороною на початку січня. Кажуть, на фронті її чекають і сподіваються, що тут, де мирне небо, не забувають про тих, хто оберігає рідну землю. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук, Ігор Кофлюк. Події НТК.